вітання, в ефірі програма «Територія молоді». І сьогодні ми обговорюватимемо тему біженців, яка знайшла своє втілення у другому фестивалі короткометражних фільмів під назвою «Міграція. Спроба втечі чи право на краще життя». Нам, українцям, інколи здається, що тема біженців нам чужа і далека. Але насправді ми ніколи не знаємо, що станеться з нами завтра. Зараз ви переглянете сюжет, в якому ми більш детально розкриємо цю тему і покажемо деякі кінострічки фестивалю. Тема біженців часто залишається осторонь проблем під грифом «важливо». Тому добре, коли творчі люди намагаються привернути до неї увагу. У нас на Закарпатті вже друге відбувається фестиваль короткометражних фільмів під назвою «Міграція. Спроба втечі чи право на краще життя». Організатори спробували долучити до свого проєкту не тільки людей мистецтва, а й працівників Комітету медичної та соціальної допомоги в Закарпатті. Вони, як мінімум, варті того, щоб їх переглянути, а як максимум варті того, щоб перемогти. Чого я, в принципі, всім і бажаю, хто тут присутній із учасників конкурсу. Гарного перегляду всім. Дякую. Те, що Закарпаття – край толерантності і полінаціонального суспільства, було продемонстровано в 9 кінороботах, які взяли участь у фестивалі. Автори мали можливість втілити своє бачення на проблему міграції в будь-якому жанрі, як документальному, так і художньому кіно. Головним залишалося одне – зацікавити глядача. Аудиторія сприймає все емоційно, за категорією «подобається» і «не дуже». А от журі в своєму арсеналі завжди знайде більше критеріїв для оцінки. Цьогоріч у суддівському складі фестивалю були відомий фотограф Олександр Глядєлов, режисер-оператор Іван Сауткін, кінокритик Георгій Жук та директор Комітету медичної допомоги Наталія Кабацій. Послухаємо, як вони коментують роботи учасників. Главное эмоциональное впечатление от фильма. Мне главное, цепляет этот фильм, не цепляет этот фильм. Интересно его смотреть, неинтересно его смотреть. Доносит он какую-то мысль, не доносит он какую-то мысль. На самом деле, вот сейчас этот фестиваль я судил именно с этой позиции. Не с точки зрения профессионализма, потому что здесь о профессионализме говорить, мне кажется, еще рановато. Потому что, как можно говорить о профессионализме людей, которые нигде не учились этому? То, как я смотрел работы, дискутировал с участниками жюри и что я думаю до сих пор, сейчас фестиваль потихоньку приближается к тому, что будет его лицом вообще, если он станет регулярным. Это очень важно и интересно. Вот результат этого года, он больше соответствует тому, что может стать типичным и наиболее привлекательным и характерным для Ужгородского фестиваля. Автори мали можливість втілити своє бачення на проблему міграції в будь-якому жанрі, як документальному, так і художньому кіно. Головним залишалося одне – зацікавити глядача. До прикладу, хлопці з Міжгір'я продемонстрували фільм, головним лейтмотивом якого є абсолютно наївна, добра і водночас трохи сумна історія. Де ви вчилися того, як знімати фільм? Ви дивилися стрічки Тарантіно чи якогось відомого режисера, чи самі абсолютно власні шишки набили і так навчилися? Абсолютно самі. Ми ніде не вчилися. Взагалі, це якось несподівано. Саме вірвалося в наше життя. Ми навіть і не підозрювали. Розумієте, одного року ми прості школярі, які навіть не задумувалися над тим, що ми коли-небудь сюди попадемо, поспілкуємося з такими цікавими людьми, але доля подумала інакше. Взагалі, несподіваний переміна цього, це взагалі так радує у цьому житті, знаючи, що є все-таки чудеса в цьому світі. Що так склалося в нашому житті і що ми хочемо далі прогресувати. Хлопці, Оскара тут не дають, але тут приїжджають авторитетні журі з Києва, люди, які розуміються на кінематографі. Вам буде важко чути критику від них, чи навпаки приємно буде чути похвалу? Цікаво буде слухати, що там правильно ми зробили, а що ні, і виправляти свої помилки. Раді будемо слухати будь-яку критику, але, звичайно, якщо вони трішки її пом'якшуть. За кілька хвилин важко охопити весь спектр подій та емоцій фестивалю. Тому якщо вас зацікавила тема соціального кіно, дивіться програму «Територія молоді», де ми глибше її розкриємо і покажемо деякі стрічки фестивалю. Ми
знову в студії, це програма «Територія молоді». Сьогодні ми говоримо про фестиваль короткометражних фільмів під назвою «Міграція. Спроба втечі чи право на краще життя». І в мене в студії учасники цього фестивалю, які примусили зал аплодувати і членів журі щиро стати вашими фанатами. Отже, знайомтеся, хлопці з Лапа Студіо. Це Василь Шовак, привіт, Василь, Сергій Вощепенець, Орес Блинда і Ростислав Дурневич. Привіт, хлопці. Ваша стрічка вразила багатьох, тому що ніхто не сподівався, що такі молоді хлопці, яким скільки, 18 років, не більше, 17. І ви взялися знімати на таку серйозну тему, як біженці, іммігранти. Так і називається ваша стрічка «Закинутий долею». Скажіть, чи не вважаєте ви, що ви трошки молоді, аби знімати на такі серйозні теми? Чи це не важливо в кіно? Талант відкривається у будь-якому віці, неважливо, чи ти дорослий, чи ти ще дитина, головне працювати над собою, і в тебе відкриються всі твої таланти. Оце я так думаю. А ви, хлопці, як думаєте? Ми вже 2 роки знімаємо і лише зараз вирішив нарешті щось серйозне. Як ви дізналися про кінофестиваль і чи не лячно було взагалі взяти в ньому участь, знаючи, що там будуть авторитетне журі з Києва, і це люди, які бачили сотні тисяч робіт? Ну, ми знайшли цей конкурс в інтернеті, також ми зв'язалися з цими організаторами. Ми зателефонували їм, уточнили, там було правило участі від 18 років, і ми переконалися, що 17 піде. 17 ще можна, так? Так, пішло. Ваша тема «Закинутий долею» – це розповідь про кого? Хто головний герой і в чому його проблема? Це біженець, який тікав із Палестини. Там війна була. І він вирішив, що якщо зараз він не втече, то його життю може загрожувати серйозна небезпека. Тому... І що? Але стрічка щаслива і трошки така наївна, я би сказала. Ви додали до неї дитячої якоїсь такої наївності. Чим закінчується ця історія? Ми, звісно, побачимо, але все ж таки хочеться почути з ваших уст. Ми хотіли, щоб там був цікавий і щасливий кінець. Ми ще оптимістичні, ми хотіли показати, що дійсно потрібно надіятися на краще, не переживати, що буде, а просто жити сьогоднішнім днем і все до тебе прийде. Неважливо, чи це добре, чи погано. Головне пережити. Ваш фільм триває 18 хвилин. Мені цікаво, скільки часу ви на нього затратили? Це був день, 2, тиждень? Ну, це було десь приблизно 4 місяці. 4 місяці на одну роботу витратили. Де зйомки відбувалися? Я знаю, що в Міжгір'ї відбувалися. Зйомки відбувалися в багатьох місцях, в Ужгороді, в Міжгір'ї і в різних селах. У селі Колочава. Колочава. Ось Міжгір'я. Ні, бо ми їх мало прорекламувати мало. Хлопці, скажіть, ваш фільм, чи презентуєте ви його ще десь, окрім цього кінофестивалю, тому що схвальні відгуки були, і чи не варто ще комусь показати? Лише в інтернеті у нас на каналі, тому що цей фільм ми готували тільки для фестивалю. І все, більше ніде? Може, рідним можемо показати. Нехай порадуються за дітей, які вони хороші виросли. Ти, до речі, зіграв головного героя. Це ти зіграв? Так, я зіграв. Скажи, як, знову ж таки, до теми молодості. 17 років, тобі живеться добре, батьки допомагають, в університеті вчишся. Як тобі було втілитися в образ біженця палестинського, який тікає з своєї країни? Ось, чи, можливо, так, як головні герої американських фільмів, ти переживав, це на собі читав щось? Я б сказав, це дуже цікавий досвід. Розумієте, вставати зранку, піти і жебракувати по вулицях, знаєте, це такий досвід. Я дійсно був радий, що мені довірили цю роль у компанії, дійсно, що потрібно завоювати. Дійсно, що не просто такий ролик закинемо в інтернет і забудемо, а це всеукраїнський конкурс. Потрібно було витримати усе, всі зйомки, всі напружені. Я Йой-йой, було важко, гарне було закарпатське важко. слово, йой-йой, мені подобається. Ви взагалі чули, що журі говорили про вас? Їхню думку, авторитетну? Ми були дуже Ми лише раді. в інтернеті чули, відгуки там були. Ми маємо зараз можливість, у нас є хвилинка відео, я якраз питала режисера Сауткіна і відомого фотографа Олександра Глядєвого. Взагалі про них чули, чи авторитетні вони для вас? Ми чули про них. Вас сказали дуже хороші слова, тому увага на екран, ось вони. Ну, тут детская наивность, но тут есть такая вещь, как искренность. Люди искренне снимают это кино, делают это с удовольствием, и это видно с экрана. То есть все дышит искренностью, поэтому эта работа мне понравилась больше всего. Если быть честным, и то, что моменты фильма «Ребята из Межгорья», здесь есть как бы элемент того, что делает кино загадочным, привлекательным.
Ось як вам було почути такі слова від людей, які побачили вже немало на своєму Це дуже приємно, адже вони професіонали свого діла. Приємно дійсно. Але перед тим, як ми це побачимо, хочеться почути від вас маленьку анотацію. Яку частинку своєї душі ви вклали в цю стрічку? Не маленьку частину душі, ми вклали самих себе туди. Ми зрозуміли, що великий шанс прославитися. Тому чому... Отже, ви брали участь у фестивалі для слави? Я думала, для благої цілі. Для благої цілі теж прославитися. Для того, щоб дізнатися, що ми зараз можемо зробити на професійному рівні. Чи можемо ми зняти щось серйозне? А як ви думаєте, ось ті фільми, які ми побачили там про біженців, це були серйозні публіцистичні фільми, особливо вам якийсь був близький до душі? А я думала, ви сором'язливі, а ви за славою прийшли. Я хотіла показати, що ось молодь про соціальні теми думає. Якби ми йшли за славою, ми б на інший фестиваль тоді потрапили. Ви прийшли до нас в студію. Зараз побачимо, чи варті від цієї слави, подивимося деякі уривки. Щойно ми дивилися відеофільм хлопців із Лапа Студіо, який називається «Закинутий долею». Хлопці, все ж таки цікава робота. Зізнаюся, я бачила теж дуже багато робіт, але, можливо, я для вас і не авторитетний суддя. Скажіть ще, які роботи ви робили? Ви більше надаєте значення саме якимось спецефектам, а не сюжетній лінії? Чи я, можливо, помиляюсь? Так, тому що зараз краще розвивати свої такі можливості, професійні здібності. А сюжет вже ми пізніше можемо цікавий придумати. До речі, у вас є такі інноваційні технології, ти вчишся на радіофізичному чи просто нема радіофізики, просто фізика. І це тобі допомагає якось знімати це? Ну, скажімо так, дивіться, якщо нам потрібно якусь постановку зробити, то має бути правильна фізика. Правильно, фізика. Я, крім правила сверлика, нічого не знаю, з оптикою не товаришую. Але ви там використовуєте такі технології, які, в принципі, використовуються вже для великого масштабного кіно. Ви студенти, і для мене це було дуже дивно. Де ви берете цей досвід, як з цим працювати, як це робити? Самі? Чи викладачі в університеті, можливо? Ні, викладачі ні. Там у нас, в принципі, Орестар, він нам, в принципі, там все організовується. Це отак організовує. Ви робите ставку на кількість чи на якість? На якість. Тому у нас мало відео. Скільки переглядів в інтернеті? Більше мільйона. Більше мільйона? Мільйон у сумі у нас є. А так Чекайте, скільки в Україні живе скільки людей? 3 мільярди. Тобто 1 мільйон людей, це більшість, ніж наша Закарпатська область переглянула ваші відео. 1 мільйон людей в сумі подивилися наші відео, а так в середньому ролики набирає по 9 тисяч. Скажіть, в Міжгір'ї ви вже зазнали якоїсь такої слави Тарантіно, Копполи? Взагалі ваші близькі не знають, чим ви займаєтесь. Близькі знають, так. Я думаю, в Міжгір'ї всі знають. Хлопці, давайте переглянемо ще якийсь ваш відеоролик, і журі, наші глядачі зможуть оцінити вас, достойно це чи ні. В студії щойно переглянули відеоролик від хлопців. У мене ще питання, чого хочете досягти? Ну, слави, звичайно.
Що в твоєму розумінні, наприклад, слава? Що Пізнаваємо на вулиці. це мене, повірте, скільки працюю на телебаченні, мене ніхто не впізнає. Слава не приходить одразу. Якщо ми повертаємося до теми соціального відеоролику, тобто є багато тем на світі, які варто порушити в своїх кінороботах. Окрім такого екшену, що ви ще соціального такого можете донести до глядача? Чи не задумовувалися над тим? Так можемо, але все одно в стилі екшн. Так цікавіше буде, тому що соціальні реклами не дуже популярні. Чому, як ви думаєте? Ну, дивіться, людям завжди потрібні розваги, хліба і видовищ. Але попри те, що є якісь такі розваги, потрібно задумуватися над деякими проблемами суспільства. Як ви думаєте, яка найважливіша зараз проблема взагалі у молоді? Що її найбільше турбує? Ви як молоді люди, студенти. Звичайно, молодь сьогодні турбує, як швидше показати себе дорослим. Тобто в ранньому віці починають пити, курити. Ми таким не займаємось. Ми хочемо показати, що ми дорослі по-іншому. Хто до вас може приєднатися? Це обов'язково повинна бути міжгірська прописка? Чи за творчістю людей берете? Добре, люди, які захочуть до вас приєднатися, зайдуть в інтернет, подивляться ваші відео і розуміють, що я теж так можу. Як з вами можна зв'язатися? І як себе зарекомендувати? Ну, вони нам можуть написати про зустріч, номер телефону, за телефоном зустрінемося, дамо якусь таку першу роль, щоб... Пробну роль. Да. Дякую вам за те, що прийшли до нашої студії, розказали про себе, займайтеся своєю творчістю, успіхів вам. З вами була програма «Територія молоді». Сьогодні у мене в студії були хлопці із Лапа Студіо, які брали участь у фестивалі короткометражних фільмів. А я вам бажаю, щоб ваше життя було позбавлено усіх негараздів. І повірте, все у вас буде добре. Побачимось.